Відкриття персональної виставки живопису хмельницького художника Володимира Карвасарна відбувається в мистецькому дворику обласного художнього музею. Маски знімають лише спікери на час своїх промов, решта дотримується соціальної дистанції та масочного режиму. Самі ж 22 роботи автор експонується в залах на полотнах олійними фарбами, застосуванням техніки золочення, відтворені біблійні сюжети. Художник каже, тема земного життя Ісуса Христа цікавить усіх, і в творчих доробках кожного художника знайдуться такі сюжети. Ця тема, мабуть, вона всіх інтересує, це є загальна тема, мабуть, основна тема. Був час, коли це була єдина тема, над якою художники працювали. Скажу, що я віруючий абсолютно людина, але то таке. Це є життя, яке стосується кожного з нас, і абсолютно стосується. Якщо ми, може, то і навіть не відчуваємо, то... Стиль написання живописних картин цього автора вирізняє старша наукова співробітниця музею Людмила Сковерко. Особливості живопису Володимира Карвасарного полягають у графічному узагальненні, схильності до символізму і також до умовності. Спочатку ми бачимо колір активний, потім далі сприймаємо умовно означену форму, а тоді вже наповнену змістом композицію. Художник надав для виставки 22 роботи, які писав упродовж різних років. Найновіша, каже Володимир Карвасарний, «Христос у Гефсиманському саду». Остання ніч, де зібралися всі учні його. От, і там така була складна ситуація. Вони, власне кажучи, заснули, а він, основна ідея, не вірив, що, ну, там сказав, що не принесеш, я чаша мимо мене. Зі слів художника, цю картину він написав за кілька днів. Всі техніки, ну, ви ж бачите, вони такі жорсткі і фактурні, ті всякі. Ця виставка мала відкритися в 10-х числах березня, говорить автор, та через карантин її довелося відтермінувати на 3 місяці. Директорка музею Ольга Долінська каже, відколи карантинні заходи послабили, намагаються щотижня влаштовувати мистецькі акції та відкривати нові виставки. Щоправда, додає, лише за умови дотримання санітарних норм. Ми дуже радіємо з того, що музей поступово повертається до своєї звичної роботи, але все ж таки, звичайно, із дотриманням тих певних карантинних обмежень, які прописані у постанові Кабміну. Це означає, що на кожному залі у нас написана гранична чисельність людей, яка може одночасно перебувати у залі. Тобто за цим ми уважно слідкуємо і не допускаємо порушень. Також нагадуємо нашим відвідувачам, що вони мають перебувати у приміщенні обов'язково у масці та дотримуватись соціальної дистанції. Виставка Володимира Карвасарного триватиме впродовж місяця. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.